Для того, щоб проголосувати у другому турі виборів президента, людям без місцевої прописки варто повторно змінити місце голосування. Що для цього потрібно, запитуємо начальника відділу ведення Державного реєстру виборців. Розпочався виборчий процес, і багато молоді, яка навчається в місті Тернополі, не зможе проголосувати за місцем своєї реєстрації. А для того, щоб проголосувати у місті Тернополі, їм необхідно прийти у відділ ведення Державного реєстру виборців з паспортом і довідкою про місце навчання. І таким чином буде внесено зміни і змінено їх місце, тимчасово змінено місце голосування в реєстрі виборців, і вони зможуть проголосувати у місті Тернополі. А які ж документи потрібні внутрішньо переміщеним особам? Щодо переселенців, особи, які мають довідки внутрішньо переміщеної особи і оригінал паспорту, можуть приходити у відділ ведення. Аналогічно буде змінено тимчасово місце голосування для таких осіб. Хочу зазначити, що особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької області, відповідно до указу президента, який вийшов 7 лютого 2019 року, і жителів Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, ніяких додаткових документів не треба, тільки оригінал паспорту. Аналогічно, якщо не тільки навчання, а робота, місце проживання, також оригінал паспорта і підтверджуючі документи, і ви зможете проголосувати у місті Тернополь. Тимчасово змінити місце голосування можна в приміщенні Тернопільської міської ради до 15 квітня.